يا إخوتي ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء جلب البكاء. У місті Сєвєродонецьк з Луганської області визначна подія. Сьогодні тут відбувається урочисте відкриття ісламського культурного центру та мечеті Бісмілля. Це особлива подія не тільки для мусульман регіону, а й для всієї громади міста. Роботи з облаштування мечеті тривали майже 3 роки. Добро пожаловать в Сєвєродонецьк, в нашій області. Наші двері відкриті для всіх і ждемо завжди, щоб ви приходили к нам, щоб ми общались і щоб ми прилагали всі усилля для того, щоб наше общество було єдине. Також для мечеті ми хочемо подарувати від імені духовного управління подарунок. Це оцю картину, на якій написані перші аяти другої сури Корану, сури Аль-Бакара, для того, щоб вона прикрашала молитовну залу або будь-інше яке приміщення, яке вирішить імам. Це від нас, від усіх, подарунок для вашої мечеті і вашої громади. Сподіваємось на те, що і цей ісламський культурний центр буде підтримкою для всіх мусульман у цьому регіоні Донеччини і Луганщини. Маю надію, що цей центр стане місцем, де всі бажаючі зможуть ознайомитися з історією ісламської цивілізації, торкнутися до її релігії, культури, мови. Я приехал сюда, чтобы разделить радость с мусульманами города Сєвєродонецьк, чтобы поздравить их с открытием исламского культурного центра. Пример Тимура и тех людей, которые собрались вокруг него, это один из наилучших примеров того, как мусульмане должны действовать в нашей стране, в нашей Украине. Они должны объединяться. Они должны объединяться вокруг религии Всевышнего Аллаха. Они должны показывать прекрасный пример окружающим людям. Вітаємо! Мечеть та ісламський культурний центр Бісмілля офіційно відкрито. Аллаху акбар! سمع الله لمن حمده الله اكبر